началась война. Київська область. Від на аеропорт Гостомель. Почув вже розриви, гелікоптери, коли почали приземлятися, летіти в Гостомель на аеродром. Все це я бачив з власного балкону і чув над власною головою, над власним домом. Наша першу чергу задача – захистити цивільних людей. Хто, як ми будемо йти захищати нашу рідну неньку. 10, 11. Ну ж ти ж, йолки-палки, вже штук 20 пролетіло. Ми почали свій шлях з Київської області. Траса Житомирська, ми тримали підступи до Києва, під'їзди. Повернутися лише переможцями, іншого нам не потрібно. І при інших умовах життя нашого не може бути. 333! Мене звуть Курганський Максим з міста Ніжин, це Чернігівська область. Займаю посаду командира батареї протитанкового дивізіону. З початку війни, майже першого дня формування дивізіону, ми обороняли київський напрямок на околицях Києва. Траса Житомирська, ми тримали підступи до Києва, під'їзди. Потім, коли вже ці собаки відійшли з Києва, нас перевели на Харківщину, саме Ізюмський район. Я старший навідник 2-ї противотанкової батареї 87-го дивізіону. Позивний мій Ромчик. Родом я з Дніпропетровщини, славне місто Кривий Ріг. Проживаю в місті Буча з 2013 року. Маю дружину, двох дітей, дівчаток, 10 і 12 років, які чекають на перемогу і на повернення. По сьомій летить. Він туди йшов, тепер назад. Ось, над нами. Строго над нами пролітає з вашої сторони стічка. Завис над нами. Воздух. Отойдіть. До 24 лютого працював в IT-компанії, займався графікою для розробки мобільних ігор. Ось, та чекав дитину. Після 24-го залишив дружину з батьками, зважаючи на свій досвід військовий з 15 по 16 рік як командира батареї систем Д-20, прийняв рішення все ж таки піти до військової частини, де й був призваний на посаду командира взводу. Той час потребував дуже швидких рішень. Ось так, як моя родина, повністю всі військовослужбовці, батько військовий пенсіонер, який вже на той час був на фронті, мною було прийнято рішення піти до військової частини. Ставлення моєї сім'ї, однієї, другої, звісно, була схвильованість, але було розуміння, і це розуміння диктував час. Десяти секунд готовність. Після пострілу буде доповідь. Бігом. 333! До війни я працюю майстром центрального сервісного відділу компанії «Дніпро-М». Інструменти ремонтував. Початок війни я почув власними ушами, так як проживаю в місті Буча. І почув вже розриви, гелікоптери, коли почали приземлятися, летіти в Гостомель, на аеродром. Все це я бачив з власного балкону і чув над власною головою, над власним домом. Після служби в АТО я перебуваю на обліку військкоматі як оперативний резерв номер 1. І за день до початку війни мені перетелефонували з військкомату і запропонували під'їхати вечором, побалакати або на наступний день вже з речами. І тоді я вже зрозумів, що щось, мабуть, на жаль, починає відбуватись. Ну і вранці перед виходом в військкомат я вже почув і побачив власними очима, що
На жаль, війна розпочалася. Знаходячись під Києвом і знаючи, що моє рідне місто вже окуповане, мене переповнювали емоції і просто це надихало і давало ще як якийсь поштовх, щоб якомога швидше звільнити своє рідне місто. Виїжджаємо на вогневі позиції, де найбільш танково-небезпечні напрямки. Задачі виконуємо утримання вражеської техніки, проривів танкових колони техніки, які перекидаються по цьому саме напрямку, по цій трасі. Перед виїздом на вогневу позицію, розмовляючи зі своїми хлопцями, з розрахунками, я кажу насамперед бійцям, перша задача наша основна – повернутися в тій кількості, яка від'їжджає. Мене як командира дуже хвилює це питання, тому я дивлюся на них як на цивільних, як на громадян України, за яких я несу відповідальність. Перемога, в першу чергу, це коли ми приїхали всі цілі та здорові. Безумовно, виконання бойової задачі – це дуже важливо. Знаючи їхній досвід та їхній характер, це завжди буде виконано. Вам, як грамотному, досвідченому артилеристу, на чому би хотілося працювати, на яких системах? А ваші слова точно ніхто не услышит? Ні, за окрему плату я не хочу. Це буде відповідь дуже очевидна, особливо для моїх бійців, тому що коли проїжджають мимо хаймерси, це, безусловно, ми, як артилеристи, гаубичні чи ракетно-зенітних комплексів, це дуже вважається хай-клас, тобто це вищий пілотаж. Ось, безумовно, але скажу дуже високопарно, я готовий працювати на тих системах, які максимально приносять користь для нашої держави. Ось, звісно, враховуючи цю новітню зброю, яка за моєю спиною, хотілося б щось більш весомий аргумент для ворога. Ось. Але я вам скажу, якщо в умілих руках і сотий калібр, теж робить діло вдобряче. Гармата МТ-12 «Рапіра». Призначення для знищення рухомих цілей і нерухомих. Рухомі цілі – це танки, БМП, машини підвозу снарядів. Нерухомі цілі – це бліндажі, окопи, доти, зоти. Все, де може сидіти піхота і обстрілювати наші позиції. Гармата ця приїжджає на позицію, розкладається за лічені хвилини, тобто хвилин 5, для того, щоб розкласти гармату і привести її до бою, зорієнтуватись на місцевості. Орієнтується вона на місцевості за допомогою бусолі. Також, дякуючи нашим програмістам, зробили програму дуже класну. І за допомогою цієї програми ми маємо можливість з цієї гармати працювати не тільки з прямої наводки, але ще і з закритих позицій. Відстань, на яку працює ця гармата з закритої позиції, залежить від снарядів, якими ми працюємо. Вона може працювати осколково-фугасними снарядами. Це найдальша відстань, яку ми можемо зачепити наших противників – це 8 кілометрів. Також є бронебойні кумулятивні снаряди, які працюють на відстань до майже 6 кілометрів. 5-600 десь так. Ми працюємо з закритих позицій і дуже влучно працюємо. Недаром цю гармату називають снайперська гвинтівка артилерії. Снаряд бронебойний кумулятивний. 83-го року випуску. Сотий калібр. Призначений для стрільби з противотанкової гармати МТ-12 «Рапіра». От такі снаряди роблять от такі справи з технікою, яка приїхала до нас. Це кумулятивний снаряд, він прожигає броню, пробиває і розривається всередині. Температура плавління
метала від цього снаряду приблизно досягає там 10 тисяч градусів. На гарматі на цій я працюю вже, маю опит з 15-го року, з січня 15-го року, був мобілізований в АТО. З самого початку був командиром гармати цієї. Працювали ми так само, виїжджали і працювали з закритих позицій. Це була і дневна робота, також була і нічна робота. Да, вона, звісно, не може так відпрацювати, як джавелін. Ти один на плече не закинеш, не побіжиш. Для цього треба люди, розрахунок. Але є і плюси в цієї гармати. Наприклад, джавелін. Ти не стрільнеш з закритої позиції. Ти можеш відпрацювати тільки тоді, коли ти бачиш ціль. Рапіра, ця гармата, може стріляти з закритих позицій. Вона може стріляти через кущі, через сади, ну, якщо це там не великоствольні дерева, звісно. Навісною полумартірною стрільбою вона стріляти може. Це ми доказали, це ми показали і зараз і робимо це. Розрахунок складається з 6 чоловік. Це механік-водій, тягача, який саме тягає цю гармату, і 4 номера обслуги, командир гармати і навідник. Задача кожного під час роботи, номер обслуги, приїжджаючи на позицію, розкладає гармату в бойове положення і готує снаряди для ведення вогню. Є також в розрахунку, в номері обслуги є замковий і заряджаючий. Я один з номерів обслуги, позивний зелений, в народі заряджаючий. Моя функція – це зарядити снаряд, поки я не заряджу, а не стрельне. Для заряджання я пускаю плин затвору, закидаємо снаряд. Ну, навідник наводиться по команді вогонь. Після пострілу повинна вилетіти гільза, перевіряємо откат. Ну і так поки працюємо. Хлопці, які не задіяні, відходять в укриття і чекають команду на згортання. Ця гармата пристосована для більш таких швидких робот. Тому ми приїжджаємо, відпрацювали швиденько. Максимум, що ми знаходимося на вогневих позиціях, це 10-15 хвилин, щоб нас не встигли засікти. Ми робимо 4-5 влучних пострілів. Завдяки програмі «Кропова» ми можемо першим же пострілом влучити в ціль. Потім ще на вірочку ми кидаємо ще 2-3 снарядики. І швидко згортаємося, чіпляємо гармату і виїжджаємо на пункти очікування. Там п'ємо чай, кушаємо гарячі бутерброди, бо ви знаєте, що голодний солдат в полі не воїн. Дякуючи нашим поварам, вони нам складають бутербродики з собою, все як положено, гарячий чай нам роблять. І поки ми чекаємо команди до бою, нової команди, поки шукає пташка нові цілі, ми трошечки можемо передпочити. Коли знаходять нові цілі, також само ми швидко приїжджаємо на позицію швидко, розгортаємось. Все те саме, замковий відкриває, заряджає заряджаючий снаряд. Навідник виставляє всі команду СОБА, який нам дає. Це прицільний механізм, це кутоміри, ставиться сюди ще панорама. Виставляється кутомір, в якому напрямку у нас основний орієнтир, знаходиться ціль. Ми орієнтуємо гармату на місцевості завдяки бусолі і програмі цієї крапиви. Ніякої електрики, все руками. Ближче, вище, нижче, лівіше, правіше. І працюємо. Після першого пострілу вони знаходять, бачать зверху, як, де саме місце прильоту, де розірвався снаряд і можливі поправки. Лівіше, правіше, ближче, далі. Ці поправки вводяться, коректуються, швидко підводиться гармата і до бою готова. Другий постріл, опять знову ж. Коригувальники дивляться, якщо все добре, влучно, йде команда залпом або біглим і відпрацьовується ще 3, 4, 5 або там скільки треба снарядів. Смотря яка ціль. Якщо це піхота, якщо це доти, зоти, то туди треба насипати добряче, щоб якомога більше наробити їм урону. Ну і щоб вони вже більше не хотіли сюди приходити.
проживаючи кожен день, відмічається в першу чергу само для себе. Велика цінність самого життя, коли ми проводимо бойові дії колективними засобами, ти дуже відчуваєш насамперед цю колективну силу. Ось, та дуже б хотілося, щоб саме це передавалось у наше суспільство в цілому і на в мирний час. Ось, тому коли ми всі разом, ми дуже велика сила. Я гадаю, що це дуже гарний приклад для всього суспільства, коли весь фронт працює на одну ціль. Ми насамперед дійсно непереможні. Це стосується як і військового часу, так і мирного часу також. Я думаю, ми як Збройні Сили України, а я завжди кажу, що Збройні Сили України – це дуже розпливчате поняття, так як коли починаю розмовляти з військовослужбовцями, насамперед ми звичайні люди. Збройні сили – це ті ж самі громадяни, ми не професійні військові, ми вчора були на своїх професіях, хто зі станків прийшов, хто прийшов з цивільного життя, хто з офісів. Ось. І коли ми всі встали пліч-опліч, ми робимо дуже колосальний об'єм роботи, і це показує наш результат. Тому це дуже гарний меседж для нашого суспільства, і це, мені здається, дуже гарна формула для формування нашого нового суспільства. Тенденція розвиток війни зараз, дякуючи Богові, вже нашу користь складається. Ми вже відбили дуже багато своїх територій окупованих, звільнили. І дуже сподіваюся, що так воно буде і надалі. Якомога швидше закінчити цю війну, вигнати всіх окупантів з нашої території, з наших земель. І повернутися додому, до своїх рідних, близьких, друзів. Саме перше, що зроблю, це обніму своїх дівчат, сильно-сильно розцілую їх. Сонечко, Анечка моя кохана, мої дівчатка, Настенька, Вероничка, передаю вам величезний привіт. Чекайте, скоро ми всі повернемось з перемогою. Будемо празднувати нашу перемогу усім нашим дружнім двором. Буча кварталом, зберемось на шашлики і будемо святкувати нашу перемогу. Побажання дуже звичайні. Я хочу побажати всім мирного неба над головою. Для військовослужбовців, як швидше вернутися живими та здоровими до сімей, які вас чекають. І, звісно, повернутися лише переможцями, іншого нам не потрібно. І при інших умовах життя нашого не може бути. Під кінець хочу звернутися до глядачів. Давайте допоможемо хлопцям. Поставте саме їм лайка на цьому відео та зробіть репост. А всім військовослужбовцям, які дивляться це відео, якнайшвидшого повернення додому. Та всього найкращого. Слідкуйте за новинами на YouTube-каналі 45-ї артилерійської бригади. Скоріше всім перемоги. Слава Україні!